Сразу по фактам. Значит, він енергію виндалі, за що ти, якщо хочеш, тоді демонструйте відео з хір. До пасів не відео, он фаршет, і косіка, значить, не кожен. А не все. Попула, вот так, костюм, ты у него новый, три информатика, все будет, ты порвай, ты говоришь, сэр. Он пикчер, он факт, шат, или нет, или нет. Давай. Hot my lights. Лазер, мы будем пикчер, ну.